Неймовірно довге волосся Анжеліка пояснює спадковістю. Каже, в її родині з покоління в покоління усі жінки довговолосі. З півтора року дівчина жодного разу не стриглася. Її часто порівнюють із Рапунцель, казковою героїнею із довгими косами. Доглядати за таким волоссям непросто. Однак позбавлятися своєї ізюминки Анжеліка не планує. Люди дуже часто обертаються, кажуть, особливо мене смішить те, що вони там починає так шушукатися, так на вушку казати, о, дивіться, яке в неї там волосся, ну я ж то чую це, а вони думають, що ні. Ну, багато хто із знайомих теж би хотів би таке волосся мати, як і я, але вони б не наважилися і дуже часто питають мене, як ти за ним доглядаєш, що, чи тобі не важко з ним. Завдяки своєму волосю Анжеліка завжди у центрі уваги. Те, що на неї звертають погляди на вулиці та в громадському транспорті, дівчину не бентежить. Каже, люди захоплюються її зовнішністю, нерідко підходять, щоб познайомитися чи зробити фото. Дуже гарно виглядає, на мою думку. Ну, це краса дівоча, мені здається, волосся гарне, завжди якось віталося, і воно гарно виглядає. Я ще такого довгого волосся не бачив, такого гарного. І такої гарної дівчинки. Прекрасно. Тобто виглядає це красиво? Так, але, напевно, дуже важко, треба за ним доглядати. Клас. Ну, я правда такого не хотіла довго. А чому? Тому що це незручно, чи, можливо, вам просто подобається коротше? Мені подобається коротше і, ну, максимум до середини пояса. Найдовше волосся офіційно зафіксоване у Книзі рекордів Гіннеса у китаянки. Його довжина 5 метрів 63 сантиметри. В Україні найдовше волосся має Анна Янко з Черкас – 2 метри 21 сантиметр.